З глинобитного містечка у цивілізований Олександрівськ. Завдяки одній людині у сквері Пушкіна встановили пам'ятник Феліксу Мовчановському через століття після його мерства. Його робота туди, його вклад, його серця в розвиток міста буде так підкреслен цим пам'ятником. Я бажаю усім мешканцям Запоріжжя, щоб це місто стало для них приємним. Поляк за національністю та успішний комерсант. Наприкінці 19 століття Мовчановський володіє успішним лісопильним заводом з доходом 200 тисяч рублів на рік, що нині дорівнює кільком мільйонам доларів. Займається меценатством. Він 5 років працював над тим, щоб відкрити в Олександрівську механіко-технічне училище. Це було перше училище на території України такого типу. Він дуже багато зробив. Тоді він був меценатом нашого училища. Аж поки бізнес і зовсім не відходить на другий план. У 1901 році його вперше обирають міським головою Олександрівська. Завдяки йому з'являються перші дороги. Ґрунтові вулиці вимощують бруківкою. Продовжує будівництво міського водогону та водонапірної вежі. Добивається державної позики в 1 мільйон рублів. Зокрема, на будівництво першої у місті електростанції. А у 1903 році в 2 кілометрах від Олександрівська відкриває першу в країні школу хутір для глухонімих. На її території були гуртожитки, бібліотека, лікарня, дитсадок, пекарня, пральня, церква. З містом хутір був поєднаний телефонним зв'язком та мав власну залізничну платформу. Це ж скільки треба було зробити для міста із деревні, глинобитної, зробити дороги, построїти невероятно цей хутор для глухонімих, який сьогодні діє, і де сьогодні около 600 дітишок вчиться. Доля Мовчановського не була простою. У 1911 році його звинуватили у привласненні благодійних внесків для школи глухонімих. Деякий час він навіть сидів у в'язниці, аж поки з'ясувалося, що це наклеп. Після цього люди вдруге обрали його міським головою. Та реалізувати усе задумане він не встиг. Почалася Перша світова. Далі про його життя відомо мало, так само, як і про місце поховання. Тож пам'ятник від польської діаспори має символічне значення. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5.